Хочу сказати, що всі будівельні роботи будуть виключно в правовому і законодавчому полі. Аргумент, що так було раніше, не працює. Працює єдиний закон. Ось, готовий вислухати абсолютно всі ваші пропозиції, зауваження, нарікання стосовно роботи обласної державної адміністрації, в тому числі. У нас є 28 об'єктів, де замовником є департамент, наш департамент, які включені до переліку інвестиційних проєктів, що фінансуються за рахунок ДФРР. Правильно, так? Да? Правильно. Да. По видатках ми не будемо втратити кошти ДФРР. Мені не страшно, що мене хтось назве безгосподарником. Мені страшно відповідати перед законом. Я в міністру регіонального розвитку Альоні Бабак, прем'єр-міністру, доведу, по якій причині я не освоїв кошти ДФРР. За це мене не похвалять. Ну, мене і точно не притягнуть потім до відповідальності. Адміністративної і кримінальної. І якщо класти на вагу, чи мене не похвалить прем'єр-міністр, чи поругає на нараді, чи мене потім прийдуть співробітники ДБР, НАБУ, СБУ, Національної поліції, то я виберу все-таки законність.